17 на годиннику в ефірі телеканалу «Миколаїв», денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Всупереч мінським домовленостям, в зоні АТО ворог безупинно та відкрито застосовує заборонену важку артилерію. Як повідомляє речник антитерористичної операції, найбільша активність зафіксована на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Донецькому напрямку окупанти по Луганському та Майорську випустили 20 снарядів з важкої артилерії 122-го калібру. Гаряче було на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Тут ворог неодноразово відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів різного калібру. Зафіксовано приліт близько півсотні мін. Неспокійно було у Світлодарську, Луганському та Троїцькому, де противник застосував гранатомети. В районі Красногорівки та Луганського ворог задіяв БМП. На Луганщині ворог відкривав вогонь з гранатометів по позиціям у Лопаскиному. По наших опорних пунктах в районі Жовтого та Попасної супротивник вів здебільшого неприцільний вогонь. І до інших тем. Миколаївський морський порт в першій черзі на проведення відкритого конкурсу на посаду начальника. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Дмитро Ременський. Найближчим часом будуть проведені конкурси на посади керівників державних підприємств «Миколаївський морський торгівельний порт» та «Білгород-Дністровський морський торгівельний порт». Про це повідомив голова конкурсної комісії Міністерства інфраструктури України Дмитро Ременський на своїй сторінці у Фейсбук. Відкритість і прозорість конкурсного відбору – основний підхід комісії щодо обрання найбільш кваліфікованих і професійних топ-менеджерів для державних компаній. І ми шукаємо найкращих. Далі буде, написав Ременський. Нагадаємо, 4 серпня переможцем відкритого конкурсу Мінінфраструктури на заміщення посади директора державного підприємства спеціалізованого морського порту «Октябрьськ» був визнаний Руслан Олійник. А на прозорість конкурсу залишається лише сподіватися. Віолета Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. І нещодавно ми започаткували цикл сюжетів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Про те, чи можна створити успішний бізнес, пропагуючи в Польщі українську культуру, дивіться у наступному сюжеті. Дмитро Шпаков приїхав із Миколаєва на північ Польщі в пошуках роботи 2 роки тому. За цей час він переконався, що в цій країні є можливість самореалізуватися. Участвував в якихось фестивалях і в колективі, танцював і пів. Однако, ну как бы еще приходилось там что-то работать для того, чтобы деньги зарабатывать. А здесь такая возможность удалась. Вот еще главное, что я веселюсь, отдыхаю, то, что нравится, делаю, и еще и какие-то денежки получаю. Дмитро працює на ранчо «Койріс» у передмісті Ольштина, столиці Вармінсько-Мазурського воєводства. Заснував цю садибу литовець Януш Койріс. Завдяки тому, що популяризує в Польщі українську культуру, має успішний бізнес. Відвідини ранчо коштують 20 євро. Туристи з різних країн світу їдуть сюди перш за все, щоб послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Тут у будь-яку пору року велелюдно і гамірно. У цьому переконалися і учасники міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Відпочинкове місце для ольштинян і не тільки ольштинян, бо бачите, що тут є туристи із Німеччини. І, як правило, тут найбільше туристів із Німеччини, тому що це колишня Прусія, колишня Німеччина. Нащадки приїжджають на землю своїх предків. Мені сподобалось, коли ти поруч сидиш з людьми, ну, сьогодні ми сиділи поруч з німцями, як вони сприймали українську культуру, як вони підспівували українські пісні, як вони танцювали під українську музику. Ну, це класно. Дуже нагадує так наші українські села, ось тут вам і сарай, і там обора, і тут бачимо такий собі сарай стоїть, і на ньому плакат, що ця господа була збудована і організована з допомогою Європейського Союзу. Власник садиби Януш Койріс розповів про секрет успішності свого бізнесу. Зелений туризм – це не лише спосіб заробляння грошей, це місія, в основі якої прагнення сприяти проявам народної дипломатії. Это же холм мира. Януш создал здесь раньше на холме мира. Здесь такое место, где собираются, у него такая идея. Люди разных национальностей, независимости от каких-то там политических событий на земле. И дружат. Дружат, веселятся вместе. Тетяна Бакоцька, Надія Шпитко, Григорій Шматко. Телевізійні новини Миколаївщини. Суботні екскурсії вечірні Миколаєвом. Краєзнавці влаштували для містян цікаві подорожі за незвичними маршрутами. Цього разу розповідали про виникнення верфі.
Старший науковий співробітник Миколаївського краєзнавчого музею Тетяна Губська – краєзнавець зі стажем. Вона знає сотні історій про рідне місто і з задоволенням ділиться інформацією з миколаївцями. Що таке наша вір? Перша вір. Це, друзі мої, в принципі, це і був наш город. Потьомкін мечтав вірф і город. Екатерина II упорно настаювала вірф. В одном из писем она ему писала о том, что «А понеже, друг Григорий Александрович, настигнет вас мысль о постройке города, подумайте, где денег брать. 2500 километров до Санкт-Петербурга. Верфь – это, скажем так, вахтовый метод. То есть работают рабочие, работают потом силы, другие, да, и все». Миколаїв як місто виникло завдяки кораблебудуванню. Понад 200 років тому на річці Південний Буг була побудована перша верф. Звідти й почалася історія. Серед найстаріших суднобудівних підприємств – завод імені 61-го комунара. Головні ворота і кам'яна стіна споруджені в 1842 році архітектором Карлом Акройдом. Всередині минулого століття їх реконструювали та повернули первісний вигляд. На них можна побачити барельєфи міфічних крилатих коней з риб'ячими хвостами. Такі ворота єдині в Україні. За декілька десятків метрів – Адміральська площа, на якій відбулося чимало трагічних подій. Це були люди, розстріляні генералом Слащовим, по принципу, тому що вони були євреї. Якщо взяти список і почитати їх фамілії, там 90% – це євреї міста Миколаєва. Заложники. Вийшло так, що коли армія Слащова вступила в наш міст, був дан чудесний указ, так було і в Новому Бузі. Церкві священників не трогати, комсомольців, комунарів, комуністів розстрілювати. Ну, це був принцип генерала Слащова. Велику археологічну цінність має місце навколо будівлі краєзнавчого музею. Історикам достеменно відомо, тут під кількаметровими шарами ґрунту є що вивчати. Тому, коли територію музею облаштували, цю ділянку залишили для майбутніх робіт. В будь-який момент хлопці беруть лопати, працюють механізми, а асфальт взривати і зривати. Ну, це глупо було б. Тому поки гравій охороняє могильник. Взагалі чудесне це місце. З однієї сторони греки, тут римляни. На території нашої площі, по-старому ще називемо її, да? Площі імені 61-го комунара. Екскурсії історичними місцями Миколаєва триватимуть до кінця літа. Розклад та теми зустрічі можна дізнатись в обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже не вперше парк комунарів стає центром різноманітних заходів. Цього разу на спортивному майданчику зібрались шанувальники хіп-хопу та брейк-денсу. Як танцювали, бачила наша знімальна група. Хіп-хоп-джем – так можна назвати цю танцювальну акцію. Цього разу не було батлів між командами. Вийти і продемонструвати свою майстерність танцюриста міг будь-хто. Все это просто фристайл, это для того, чтобы люди пришли, допустим, и спокойно отдохнули. Не обязательно, что вы именно слушаете хип-хоп, там рэп или что-нибудь такое, это просто как бы отдых, и хотелось бы это проводить чаще, хотя бы ежегодно. Чтобы я просто приглашаю многих танцоров со всей Украины. Саме доступність і розташування в центрі міста зробили парк комунарів таким популярним для проведення різноманітних акцій. Я спеціально вибирав локацію, щоб був вхід свободний. Ми тут просто бувало, просто там танцюємо. В прошлом году проводили тут 15 років команді. Я посмотрел на это. У нас в прошлом году очень было много гостей. Поки збираються учасники, розігріваються діджеї. Цього разу на запрошення приїхали одесити та кияни. Свої композиції тут гратиме столична гостя Анна. Говорить, що приїхала до Миколаєва спеціально, зраділа запрошенню. Мені дуже подобалось. Ну, раніше таке як-то зустрічалося тільки на європейських фестивалях. Взагалі сам підхід, посил, ось ця культура, яка тут. Захотілося ще раз приїхати. Анна займається цією справою лише рік. Проте у діджеїв свій філософський підхід до музики. Танець рождається іменно благодаря музиці. І в якийсь момент я почувствовала, що повинно бути щось глибше, ну і інтересніше щось, те, що движить і заставляє всіх нас двигатися. І так от углубилась. Заглиблюються в музику і танцюристи. Коли спостерігаєш за рухами, плавними, інколи неочікуваними, зовсім по-іншому починаєш сприймати цю музичну культуру. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. Миколаївські спортсмени продовжують боротись за золото на Олімпійських іграх. Сьогодні, 8 серпня, стартували відбіркові змагання з академічного веслування для миколаївської спортсменки Олени Буряк на 31-х Олімпійських іграх у Ріо. Також сьогодні проходить відбірковий раунд півфіналу «Фінал з фехтування». У змаганнях бере участь миколаївська спортсменка Ольга Харлан. Відзначимо, що 6 серпня проходила велогонка, де серед 144 учасників був миколаївець Андрій Гривко, для якого це вже треті Олімпійські ігри. Андрій Гривко програв переможцю понад 13 хвилин і в підсумковій кваліфікації виявився тільки 41-м. 10 серпня Андрій Гривко братиме участь у гонці з роздільного старту. Що ж, на цей час була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, тоді і побачимо.